Кропивницькому вперше за 16 років відкрили чемпіонат України серед дівчат. Три роки назад тому ми відродили відділення дівоче. Працює з дівчатами Світлана Крохмаль. Це перший набір. Набір досить вдалий. Дівчата є минулорічними фіналістами цих змагань. Ну, зараз маємо надію, що теж будемо грати у фіналі наступному році. Після відкриття чемпіонату першими до гри готуються команди Кропивницького та Запоріжжя. Нам вдома краще грати, ви бачите, нам зробили новий зал усе декілька місяців тому, і то ми хочемо теж сказати, що ми господарі залу і хочемо вийти вже другий раз до фінальної частини чемпіонату України. Ми приїхали сюди в перший раз. Тут дуже великий зал, дуже яскравий, і нам все подобається. У нас дуже будуть важкі ігри, команди дуже сильні в нашій підгрупі в першому турі чемпіонату України. Дівчата із запорізької команди грають у клубах жіночої суперліги, каже Юлія Медведєва. Місто Ужгород, Карпати, у Львові були діти, в Києві є наші діти також, ну і в кожній команді. В Херсоні є наша дитина, яка грає у суперлізі. Перший тайм був за Кропивницькою командою. У другому дівчата із Запоріжжя зрівняли рахунок і перемогли 18-17. Наступними до гри готуються чемпіонки України з Києва. Оскільки ми чемпіони попереднього року, чемпіони України, і приїхали в статусі чинного чемпіона України, то на інший результат, як на перемогу, ми не розраховуємо. Але є похибка, бо це є спорт. Тим він і цікавий, постійна динаміка, тим паче гандбол. Це гра, але розраховуємо тільки на саме гарний результат. Зі мною моя команда налічує 14 найсильніших гравців України. Які команди у березні зіграють у фіналі чемпіонату України, стане відомо цієї неділі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.